музика нашого краю. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми завжди в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» музикант, співак Віктор Маришев. Про себе вже за кілька секунд, залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас. Там, де Герат,
Народився я в Росії. Так сталася доля, що мої батьки були виселені в період репресій. Ось, і мені було 3 роки, як я повернувся на нашу рідну землю, на Тернопілля. Ось, проживав в Чорткові. Мати моя з Івано-Франківської області родом. Ось, і тут вся родина, всі її рідні, браття, сестри, всі знаходяться в Чортківському районі. Ось, закінчив я середню школу номер 7, музичну школу в Чорткові, ось. Потім служба в армії, приходилося служити в гарячих точках, а саме в Афганістані. Тому це є одна із історій тих, яка багато дала мені в житті, як людині в майбутньому, тому що ви самі розумієте, що пройти бойові умови – це не прості речі, це серйозне випробування кожної людини. І це був один мені даним Богом шанс показати себе як людину, показати себе як друг, тому що в біді, як то кажуть, і в війні народжуються ті самі друзі, які в повсякденному житті це є. Самі достойні, самі такі придані, як кажуть на росіян. І я вважаю, що прийшовши з Афганістана, я закінчив Чернівецький державний університет, географічний факультет. Ось там велику участь приймав всіх художніх, з художньої самодіяльності університету. Ось, і одночасно і боровся, і буду так говорити, що все життя вирувало в такому нормальному, хорошому руслі. Я думаю, що і ця сторінка мого життя також дала мені великий позитив, тому що освіту потрібно було здобувати, і не так все було просто в ті часи. Тому я вважаю, що закінчивши університет, ось я працював в школі в Чорткові, ось був тренером-викладачем. Не пішов я по спеціальності географом, а пішов, будемо так говорити, за фахом своїм, так як все життя я з 69-го року був на Килимі борцівському, ось був призером Радянського Союзу. І мені приємно те, що якось мені хотілося, розумієте, незважаючи на те, що в той період часу потрібні були спортсмени, в тих чи інших учбових закладах мене запросили тоді. Я закінчив, не жалкую, нормально, будемо говорити, викладацька спеціальність, але я вирішив все-таки піти по тій кар'єрному шляху, який я люблю. Ось, і за період свого тренування, потім був директором школи, відповідно, ось, і їздив перший в Україні, тобто, ну так, в нашій вільній Україні поїхав, був учасником чемпіонату світу в Чикаго. В Сполучених Штатах Америки, де мій учень Савіцький став чемпіоном України. Ось, і я, як другий тренер збірної, возив команду на чемпіонат світу. Ну і одночасно, працюючи тренером і потім, як я вже сказав, директором школи, я більш велику увагу приділяв саме власне своїм музичним даним, тому що в мене така сім'я. Ось, мати в мене дуже красиво співає, вона ну, дуже там взагалі сімейна сім'я така, і я пішов по її стопам. І так сталося, що афганські події, як такі, те військово-патріотичне виховання молоді, над яким ми працювали, бо була спілка ветеранів Афганістану, я ще очолював її там 11 років. Ось, і тоді був створений у нас гурт «Шурові», одночасно гурт «Долг» в Тернополі і гурт «Шурові» в Чорткові. І ми були лауреатами разом, приймали участь у всіх міжнародних фестивалях. Тоді це тільки були початки, ще йшов Афганістан. Ось, і ми приїхали, я і сьогодні наш клавішник Ярослав Гринчишин, мій кум. Ми приїхали з Ашхабада і побачили концерти «Голубих беретів», «Каскад», «Розенбаума». Ну і вирішили створити в нас на Тернопіллі, а так як я проживав в Чорткові, я там створив колектив разом з відомим поетом-композитором Олександром Москальоновим. Це мій дуже хороший друг, надійна, чудова людина. Ось, хоча він не побував в Афганістані, але принаймні я вважаю, що він людина-легенда. Наскільки я думаю, Анатолій, ти курси справи, знаєш цю людину, ще по групі «Меломани», це перша група жива, така будемо говорити.
хороший колектив. Ось, і Сашко дав погодження, щоб ми якось створили цю групу. І ми будемо говорити в Ростові-на-Дону на міжнародному фестивалі, стали лауреатами, і ряд інших престижних всеукраїнських та міжнародних фестивалів. Ну і по долі так сталося, що я переїхав в Тернопіль ось і поповнив ряди нашого гурту «Довг». І я сьогодні дуже радий. Чому? Тому що все-таки «Довг» на сьогодні – це візитна карточка взагалі Тернопілля по військово-патріотичному вихованню. Ось. Ну, я не знаю такого містечка на Україні, де б ми не побували. Фактично, проїхали всю Україну вдоль і впоперек, в ближньому зарубіжжі. Побували, виграли ряд престижніших фестивалів. В першу чергу потрібно задати це в Нижньому Новгороді фестиваль «Побєда», як їх перемога. Ось, потім в столиці Росії, місто Москва, «Солдати Росії», і в Харкові міжнародний фестиваль «Солдати 21 століття». Це такі важливі, де ми зайняли гран-при на фестивалях. Ось, і приємно те, що от ми з Сашком написали пісню «Вишня», ось, яка стала піснею-легендою, тому що навіть і росіяни, і всі співають пісню «Вишня», яка дійсно сьогодні візитна карточка нашого колективу. Ось, і ми, коли були, будучи в Москві, виступали разом з такими елітою російської, української естради, взагалі нашого СНГ. Йосиф Кобзон – це людина-легенда, Олексій Глизин, Віка Циганова, група «Любе», з якою ми неодноразово приймаємо участь в тих чи інших фестивалях, концертах. І Кобзон після нашого виступу в Москві ми довго думали, яку пісню заспівати. Заспівали на українській мові і, Богу дякувати, зайняли першу премію. Ось так Кобзон підійшов і каже на українській мові, каже: «Молодці, ребята, що ви такі є, хлопці з України, з Тернопілля». Убитий вибухом
кімнати. У 20 років ветеран червоною від крові стала хвилі доріг, якими ми шукали правди. Афганістан, ти серця мого бій, зі мною ти залишишся назавжди. Плач, Україна, рідна мати, не стримуй сльози, гірко плач. Твоїх синів із автомата горах розстрілював пасма. У Галкліпу музикант і співак Віктор Маришев, і ми продовжуємо наше знайомство. Ми багато приділяємо уваги сьогодні написанню нових творів, а не так просто сьогодні все дається, тому що це творчість, яку потрібно, як то кажуть, лягаєш спати, думаєш, а серед ночі може стати, бо тобі іменно таке сподобалося, іменно таке виконання пісні чи віршовано твору, і ти швидко записав собі, ну і далі спиш, ну, принаймні воно так от в праці народжується істина. І отакі твори є. І наші мої друзі, кум, я вже говорив, Вір Гринчишин, також пише пісні, отак ми все робимо. І зараз готуємо четвертий альбом наш, який ви повинен вийти. Плануємо 24 листопада, буде 25 років нашому колективу. З'їжджається вже запрошення, море просять наші друзі афганці в першу чергу приїхати. Ну, будемо старатися, щоб це був якийсь відповідний рівень, як і зустрічі, так і провести людей, і зустріти, і виступити, і сцену підготувати. Це серйозне таке міроприємство, на яке ми вже звертаємо велику увагу і просимо нашого глядача, щоб вони нас підтримали в залі. Я в афганських горах, так далеко від дому і друзів, і мене розколола, неначе на твої війна. Тут пізнати я зміг, що життя архітектор ілюзій, що лише на війні їх розвіяти можна сповна. Я пишу вам листа, я благаю вас, пані Фортуно, щоб дороги мене до батьківської хати вели. Тут в горах дотягтися неважко до синього неба, та нам неба не треба торкнутись в своєї землі. Тут хвилини хороші,
добрості варті за роки вагання. Кожен тут у бою відвоює свою висоту. А ту дружбу, яка народилася в Афганістані, берегти мов як компас душі, як найвищу мету. А ту дружбу, яка народилася в Афганістані, берегти мов як компас душі, як найвищу мету. Ростаємо в землю, щоб зовсім у ній не лишитись. І долаєм себе, нещадно вбиваючи страх. Та не всяку ціну за життя я би зміг заплатити. Сам найвищий суддя я собі, і Христос, і Аллах. Тут хвилини хоробрості варті за роки вагання. Кожен тут у бою відвоює свою висоту. А ту дружбу, яка народилася в Афганістані, берегти мов як компас душі, як найвищу мету. Дружба, яка народилася в Афганістані, берегти мов як компас душі, як найвищу мету. Нам приємно, що вже 25 років ми на сцені, і ми з покоління в покоління передаємо той патріотизм, який сьогодні панує в кожної людини. Тому що в першу чергу ми раді Богу, що наші діти служать і захищають рубежі нашої неньки України. І я вважаю, що ті пісні, які подобаються вам, і подобаються, і будуть подобатися молодшому поколінню, якщо передасться по естафеті, я вважаю, що це значить, робота не йде на смарку, значить, ми працюємо, думаємо за завтрашній день. Добра вам щастя, благополуччя, радості, любові, любіть і будьте любимими. Зустрінемося на концертах гурту «Дух». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» був музикант і співак Віктор Маришев. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.